15 число. Правду слід подавати так, як подають пальто, а не кидати в обличчя, як мокрий рушник. Наприклад, там слово, моя думка, я тобі сказав грубо, слухай, мене. А треба краще обережно, акуратно, виховано підсказати, сказати. Наприклад, дивися, ти неправильно зробив, ти дурак, ти дурний, що ти зробив? Наприклад, да? Або сказати, акуратно, дивись, так краще не треба, я тобі поясню, чому причина, там спокійно пояснити, а не грубо, навіщо? Цій людині буде неприємно і тобі так само позитиву не принесе. Краще шукати можливо так пальто, да? Акуратно, обережно подаємо, а не на тобі правда слова і знай. Неприємно.